17 на годиннику. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. У центрі Хмельницького в приміщенні обласного лісгоспу, що на вулиці Кам'янецькій, 55, біля першої години дня знайшли чорну сумку з предметом, схожим на вибухівку. На місце викликали поліцейських. Працівників евакуювали, тротуар поруч з відомством перекрили. На місці працювали спеціальний підрозділ поліції, рятувальники та патрульні. За словами старшого інспектора сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмили Берестовської, вміст сумки, яку знайшли на території лісгоспу, ніякої небезпеки не становив. На території лісового господарства окремо стоїть приміщення вбиральні, в якій виявили чорну шкірозамінник сумку, в якій знаходилися незрозумілі предмети. При огляді цієї сумки було виявлено металеву трубу та дроти. Вони не становлять ніякої небезпеки для громадянина. Їх забрали з місця події. Будуть проводитися дії, які б допомогли встановити особу, яка залишила на території лісового господарства дану господарську сумку. Факт замінування не підтвердився. У Антонінах Красилівського району закривають відділення Центральної районної лікарні. За словами головного лікаря Красилівської Центральної районної лікарні Дениса Дудко, дирекцію та працівників закладу попередили про закриття відділення. Як звістку про закриття сприйняли у Антонінах та що про це говорять у обласному департаменті охорони здоров'я – далі у сюжеті. Вони не знають, що там робиться. Ви знаєте, це, я не знаю, це геноцид наш. Це відділення Красилівської центральної районної лікарні у Антонінах. Його планують перенести разом із штатом та ліжками у Красилівську центральну районну лікарню. Про це розповідає головний лікар Красилівської центральної районної лікарні Денис Дудко. Надія Герасимчук в Антонінах проживає 58 років. Каже, лікарню потрібно розширювати, а не закривати. Я почула, що мають закривати лікарню. Я 3 дні вже не сплю, спати не можу. Як молоде покоління, що їм ти на вірівку вишатись? Як жити? У них дітки молоді. Нам треба підтримки, нам треба упори. Ми будемо писати президенту, я писала вже раз, ми будемо писати голові Верховної Ради, ми будемо всім звертатись до всіх депутатів України. Денис Дудко каже, у лікарні є 10 ліжок. Із 2020 року їх утримання буде економічно недоцільним. Та додає, в реформі передбачається утримання лікарень у районних центрах, які працюватимуть на результат, а не на утримання приміщень та персоналу. У селі Антоніни є лікарська амбулаторія, тож без медицини жителів не залишать, каже Денис Дудко. Це виникло внаслідок змін, які відбуваються в медицині в Україні, і, зокрема, з впровадженням нової моделі медицини, де вже впроваджується оплата за надані послуги. Оскільки немає сенсу тримати невеличкі підрозділи, які займають площі, в яких працює значна кількість персоналу, які практично не працюють, існує потреба перевести на базу в Красилівської центральної лікарні з Антоніну, місто Красилів. Працівники лікарні від коментарів утримуються. Голова Антонівської об'єднаної територіальної громади Наталія Кондратюк каже, у населеному пункті проживає 2500 людей. Та на сьогоднішній день Антонівське відділення обслуговує 40 населених пунктів. Сьогодні головний лікар центральної районної лікарні приїхав і говорить, що в 2020 році, до 2020 року попередження, що 10 нас ліжок стаціонарних залишається, буде скорочено. Людей попередження, що були ознайомлені. Тому сьогодні громада повстала. Сьогодні наша громада від населеного пункту, від лікарні до Кучманівки, Криворудки, Великої Медведівки, це до 40 кілометрів. І де ми сьогодні бачимо, якийсь супротив робиться, де сьогодні мали бути наближені послуги за 20 хвилин, вони взагалі віддаляються. Ми сьогодні ініціюють, і громада ініціює звернення до президента, до депутатів Верховної Ради, тому що це крик душі. Заступник директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяна Косовська каже, за останні роки бюджет галузі охорони здоров'я області не дозволяє утримувати ту мережу, яка існувала раніше. Та додає, департамент охорони здоров'я має чітку позицію зберегти лікарні в районних центрах. На базі бувших так званих дільничих лікарень в свій час були створені відділення. Їх достатньо багато, якщо рахувати в цілому по області. В Старокостянтинівському районі це 3 відділення.
Це Старий Остропіль, Самчики, Підгірне відділення по 8 ліжок, в Хмельницькому районі Гвардійське на 10 і Малиночське відділення на 15 ліжок, Плужне Ізяславського району на 10 ліжок, Жванець Кам'янець-Подільського району на 10 ліжок, Антоніни на 10 і в Меджибожі 5 ліжок. Саме існування таких малопотужних лікарень є надзвичайно економічно затратним. Такі малопотужні відділення не відповідають сучасним вимогам. Щодо оснащення в контексті лікування та діагностики хворих, доцільно зробити у центральній районній лікарні таку діагностичну базу, яка б задовільняла мешканців району, каже Тетяна Косовська. Вікторія Бондар, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Учасники цьогорічного ЗНО, котрі мають глибокі порушення зору, зможуть обирати, як проходити тестування з використанням завдань, надрукованих шрифтом Брайля, або на комп'ютерах, оснащених засобами відтворення тексту. Про це повідомив заступник директора Українського центру оцінювання якості освіти Валерій Бойко. В цьому році ми запускаємо в апробаційному пілотному режимі для людей з глибокими порушеннями зору можливість проходити тестування з використанням комп'ютерних засобів відтворення звуку, відтворення тексту. Тобто буде можливість під час реєстрації на додаткову сесію особі з особливими освітніми потребами, вибираючи той чи інший предмет, можливо навіть комбінувати, який предмет вона буде складати рельєфно-крапковим шрифтом Брайля, а який предмет буде проходити і озвучувати її будуть за допомогою комп'ютерного засобу. Нагадаю, від сьогодні розпочалася реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Абітурієнти зможуть скласти тестування з 4 предметів. Загалом ЗНО відбуватиметься з 11 предметів, повідомляє Тетяна Федоренко, методист лабораторії зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти. Реєстрація триватиме до 25 березня. Команди учасниці Хмельницької міської спартакіади з регбі, 5 серед загальноосвітніх навчальних закладів, завершують змагання. Сьогодні в них були фінальні зустрічі на базі 1-ї дитячо-юнацької спортивної школи. Більше про ігри заключного етапу спартакіади школярів дивіться у сюжеті. У фінал вийшли команди, які пройшли відбір від початку змагань. На майданчику зараз команди 6-ї спеціалізованої загальноосвітньої школи, де за команду грають учні 3-4 класів та 10-го НВК. За цю команду виступають п'ятикласники. З рахунком 8-0 в цьому матчі перемогли регбісти 10-ї школи. Скільки спроб ти сьогодні здійснив? 3. Наша школа, виходить, отримала, ну, якщо вона на попередній змагання взяла перше місце, то ну, 6 перемог. Ще сьогодні 2 перемоги. Я задоволена своєю грою. Ми зіграли 3 матчі по 5 хвилин. Регбі 5 або ж стрічкове регбі зветься так за кількістю гравців на майданчику та прикріпленими на паски стрічками, які суперники можуть зривати з гравця з м'ячем. Правила прості, каже головний тренер регбійного клубу «Буревісник» та тренер НВК номер 10 Олександр Мігунов. Правила зрозумілі, в принципі, досить прості, тому люба школа, навіть така, яка раніше не пропагувала регбі, може спокійно прийняти в цьому участь. І, як ми подивилися, можуть навіть досить пристойну конкуренцію зіставити для тих команд, які, скажімо, займаються досить постійно, довго, на довгим протяжком часу. Можна сюди запросити дітей, які, наприклад, можуть не боятися того, що будуть якісь контакти, якісь травми, якісь підніжки і так далі. Тобто тут себе знаходять діти некремезної статури, спритні, швидкі. Регбі 5, безконтактний вид взагалі регбі, він був запроваджений в Хмельницькому 2 роки тому. Взяли участь у всесвітньому рухі, який називається «Get into rugby», «Спробуй регбі». Хочу сказати, що регбі 5 війшло в спартакіаду міста Хмельницького. Це надзвичайно яскравий, емоційний вид спорту, який дозволить розвинути в дітях не тільки там щось одне, там чи там швидкість, чи силу, а дозволяє дати комбінований результат.
Директор Хмельницької ДЮСШ-1 Василь Янків каже, завдяки безконтактному регбі вдається залучати до занять дітей молодшого шкільного віку. Це були підліткові і такі майже дорослі команди, а вже з минулого року ми взяли курс на залучення наймолодших вихованців, це 4-5 класи, і вони мають такий елемент якби напівсерйозного, напівігрового, але дають задатки до розвитку і до майстерності з метою передачі їх більш серйознішого спорту. Сьогодні відбуваються фінальні матчі Хмельницької міської спартакіади серед школярів з регбі 5. Команди мають зіграти 12 зустрічей і сьогодні ж мають визначитися призери цих змагань. Перемогла в цих змаганнях команда Хмельницької НВК номер 10, на другому місці 17-й ліцей, на третьому – загальноосвітня школа номер 22. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації на нашому сайті та на офіційній сторінці у Фейсбук. Побачимось!